Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня на тобі. Сьогодні у мене ось такі бантики з репсової стрічки. Можна на перші хвостики, можна в школу носити. По ширині такий бантик близько 6,5 см і по висоті 5. Ось такі. Нам знадобиться 2 відрізочка. 2,5 на 12,5.
зашити серединку. Якщо ми зашиємо ось так, отут шиємо, у нас буде вузький бантик. Якщо зашиємо ось так поперек, то у нас буде навпаки трошки ширший бантик. Ось такий варіант. Оце, коли ми зашивали ось таким чином, вущий бантик трішки. Серединка саморобна. Посилання на майстер-клас залишу під відео. Наші резиночки готові. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Всім па-па, до нових зустрічей! Па!